В ефірі актуальне інтерв'ю. Вітаю тих, хто щойно долучився до 9 каналу. Сьогодні гість нашої студії – народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», заступник керівника партії, голова обласного штабу Вадим Івченко. Пане Вадиме, я вітаю вас знову в нашій студії. Вітаю вас. Рік парламенту. Знаково. В цьому скликанні, на відміну від попередніх, дуже багато нових облич. Більшість з них, скажімо так, раніше не мали відношення до політики. Як ви вважаєте, чи стали вони за цей рік більш компетентними в цьому питанні? Ні, ну однозначно, більшість людей, які зайшли в парламент, вони отримують певний досвід. Ну, за рік вони отримали досвід. Але, на жаль, більшість тих, які є в монобільшості, вони ніде не працювали, вони не мають ніякого фактичного ім'я, вони нічого не робили, і тому, мається на увазі, не зробили такого, щоб там бути прив'язаним до території, відомими мерами, відомими, можливо, депутатами місцевих рад або відомими підприємцями. І тому їм складно розібратися в законах, в суті законах, і як ці закони потім будуть працювати. Це головне. І в ітогі, що у нас відбувається? Говорили про полегшення бізнесу, натомість зробили фіскалізацію малих і середніх підприємців, фактично. При цьому полегшили вивід коштів за кордон. Боролися за те, щоб кошти залишалися в Україні, щоб вони вкладалися в українське, скажімо, будівництво, в українські якісь інвестиційні проекти. Натомість взяли полегшений, дали можливості вивезти їх за кордон. Продали українську землю. Жодна країна світу не має таких умов обігу землі, який запропонувала команда Зеленського. Тобто, фактично, продали банкам іноземним і тим, хто їх буде кредитувати, наших фермерів і так далі. В тому числі залишили всі можливі схематози при купівлі землі. А це головне, це соціальна стабільність людей, які живуть в селі, які мають земельні паї. Далі вони під час коронавірусу не стали допомагати медикам, не змінювали, скажімо, законодавство з точки зору допомоги, премії тим людям, які борються з пандемією коронавіруса, не дали можливість обладнання нових лікарень, а навпаки вони зробили закон про азартні ігри, запровадили можливість людям сьогодні програвати їхні кошти. Ми порахували, приблизно 40 мільярдів українці мають витратити задля того, щоб в бюджет від азартних ігор надійшло там 4 мільярди. І це під час того, що вся країна закрита на карантині, під час того, що люди мають дотримуватися рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я або Міністерства охорони здоров'я, вони продають землю, вони знаходять можливість провести закон про гральний бізнес і при цьому нічого не роблять задля того, щоб підняти соціальні стандарти в країні, які так обіцяв президент Зеленський. Ось і є проблема. Тобто люди не фахові, тільки поступово розуміють, в чому процес, але вже за рік вони зробили багато того, що кожна категорія з людей, вчителі, лікарі, бюджетники, підприємці, промисловці, можуть сказати, фермери, аграрії, можуть сказати, ні, ми точно рухаємося в неправильному напрямку. І відповідні рейтинги сьогодні говорять, довіра до дій президента вже отрицательна. 51% вважають, що рух, той шлях, який обрав президент, він вже невірний. І тільки довіряють цьому руху там 37. А що це означає? Це потрібно задуматись президенту, бо перш за все, все це те, що відбувається в країні, б'є по його імені. Бо він від свого імені, скажімо, за рахунок свого імені завів себе, сформував свій уряд і завів тих депутатів, які сьогодні представляють монобільшість. Тому мені здається, те, що депутати стають розумнішими, це добре. Але проблема в тому, що вони вже багато наробили тих речей, які вже не повернути, і ми багато речей будемо скасовувати в Конституційному суді, і багато з них просто ті, які не фахові і не розбираються в багатьох проблемах і багатьох територіях, я маю на увазі органів місцевого самоврядування. Тому це є велика проблема, тому що люди не пройшли відповідну школу, не отримали відповідний життєвий досвід з відповідних територій. Вас вже можна назвати досвідченим парламентарем. Якщо от порівняти, наприклад, починаючи там з 13-14 року і до сьогодні, так званих шариківих в парламенті багато у відсотках? Більше, звичайно, більше. Я вам скажу, різниця попереднього року була в тому, що брали
серед молодих тільки найсильніших, тобто ще залишалися політики, які фахові, сильні і так далі. І багато тих людей, які уходили з місцевого самоврядування, наприклад, мер Куліченка, ставав депутатом Верховної Ради. Тобто, фактично, це фахова, сильна людина, яка вставала депутатом Верховної Ради. Там мер Хмельницького, Мельник Сергій, там мер Вінниці, розумієте? Тобто, вони пройшли якийсь шлях. А тут прийшли дійсно люди, які працювали завжди юристами, водіями або продавачами квітів, там чи в Запоріжжі, чи я не знаю, там в інших там містах. Ви ж пам'ятаєте, в Запоріжжі фотограф став свадібний фотограф, став депутатом Верховної Ради. А в Чернівцях водій одного з аграрних олігархів став депутатом Верховної Ради. І в багатьох інших регіонах те ж саме. І це не означає, що вони будуть фаховими, але в них буде можливість вчитися. Але ми ж не полігон, ми можемо вчитися рік, а можемо вчитися два, а можемо вчитися 5 років. І за ці 5 років багато речей буде зроблено, які вже можна і не повернути. Це добре, що у нас сьогодні ще є Конституційний суд, який може зупиняти закони, які порушують Конституцію, в тому числі нові закони про райони. Вони ж порушують 9 статей Конституції. Вони взагалі скасували добровільне об'єднання, а фактично прийняли постанову Кабінету міністрів, де десь в кабінеті начертілі ті громади, які вони хочуть бачити, скажімо, в майбутньому адмінтерустрою. 9 статей Конституції порушено. І Батьківщина звернулася до Конституційного суду. І повірте, у нас буде вже час, щоб це не було в договорниках, а дійсно це було добровільно з місцевими референдумами, з тим, що люди хочуть бачити, до кого приєднуватися. Тільки таким чином буде діяти Батьківщина. І після скасування відповідного рішення в Конституційному суді, ми, звичайно, будемо зовсім по-іншому робити формат адміністративно-територіального устрою. А якщо, гіпотетично, скажімо так, Конституційний суд підтримає те рішення, як це може вплинути, цей документ, на життя міст, зокрема, і Дніпра? Він не може підтримати Конституційний суд, тому що там є стаття, наприклад, про добровільність об'єднання. Там є стаття про те, що якщо люди десь проводили вже референдум про приєднання до міста чи там до іншої там території, то ніхто не може оспорити цей референдум, а тим паче це постанова Кабінету міністрів. Тому от ми тільки що були в Горківській громаді, там, наприклад, в одна вулиця знаходиться буде в ОТГ в сільському, а інша вулиця в місті Дніпро. Яким чином посередині міста могли таким чином зробити. Розумієте, да? Тому будуть, звичайно, свої проблеми, і я не думаю, що Конституційний суд, якщо такі відверті порушення Конституції, буде стояти на стороні того Кабінету міністрів, який це запропонував, і фактично тієї команди, там, скажімо так, команди Зеленського, яка це запропонувала. Але вони просто не думають про долю людей. Вони намагаються зробити реформу для галочки, але при цьому потрібно думати, що на цих же територіях живуть люди. Там є відповідні історії. Райони формувалися століттями вже. Якось потрібно було рухатись до змін до Конституції, до бюджетів, до повноважень, щоб не було одна ОТГ і ще й вибирати районну раду, щоб не було дублювання повноважень. Якось потрібно було так рухатись. А що зробили? Просто нові райони, і тепер не зрозуміло. Медична субвенція все ж таки буде йти на громаду напряму, як обіцяли прямі бюджетні відносини між Мінфіном і громадою, чи вона буде йти через район? Тобто, якщо район, значить, буде в районі депутати, які будуть вирішувати, як куди саме дати, які заробітні плати дати і так далі, то яка ж це децентралізація? Це централізація, тому що 4 райони об'єднали в один, і тепер потрібно їхати далі в район. Пенсійний фонд де? В районі. Соцзахист де? В районі. Управління міліції міськрайонне де буде? В районі. І ще й буде, вибачте, фінансування медицини в районі, то яка ж це децентралізація? Ми про це і говоримо. А як, наприклад, містянам в Дніпрі пояснити, що в них тепер буде районна рада? Що там буде 120 чоловік в цій районній раді? І які питання вони будуть вирішувати? Вони будуть головніше в цій районній раді за медицину? Чи все ж таки медицина міста Дніпра буде головніша? Розумієте? Багато-багато питань, і ця влада, вона, на жаль, не думає за те, що буде після. Вона живе сьогодні. А я б хотів, щоб ми завжди, як державники, думали про те, що за нами залишається наступні покоління. І головне, що ми приймаємо рішення для людей, і ці люди мають приходити дякувати, а не постійно приходити під Верховну Раду і критикувати парламент. Враховуючи все те, про що ми зараз говоримо, а наскільки, скажімо так, важливо для України вибори, які мають відбутися, наголошую, саме мають відбутися 25 жовтня? Я вам скажу, місцеві вибори важливі. Тепер, перш за все, люди мають подумати, за кого вони голосують. Вони мають подивитися на свої парки, на Дніпро,
якщо ми кажемо про Дніпро, вони мають подивитися на екологію, на медицину, чи гарно їм заходити сьогодні в свої медичні заклади, чи отримують вони відповідні послуги. Чи не думають вони про те, що лікувати свою дочку чи якогось родича десь за кордоном, чи все ж таки вони намагаються в Україні, тому що тут зовсім по-іншому відбувається підхід. А це все органи місцевого самоврядування. Дороги, ЖКХ, світло, послуги медицини, дитячі садочки і школи, це новий освітній простір, забезпечення їх, нові спортивні майданчики. Це все органи місцевого самоврядування. Я б не хотів, щоб вони давали нам пропозиції органів місцевого самоврядування. Ні. Вони вже мають звітувати про результати. І ми, як Батьківщина, маємо альтернативу. Ми маємо солідну, серйозну команду. Ця команда формується з людей, які представляють бізнес, представляють великі підприємства, підприємства найбільше в Дніпрі. Ця команда буде формуватися з людей, які вже досягли чогось і мають, відповідно, свою репутацію. Один з членів команди, який, скажімо так, сьогодні вже 5 років працює першим заступником голови обласної ради і робить багато для міста Дніпра, він є одним із кандидатів на міського голову, Етамгір Кумчан. Я думаю, що людям потрібно буде подивитися на прізвище, не на пропозиції, а все ж таки на альтернативу, на прізвище і на людей, що стоять. І що ці люди зробили в житті і взагалі, як вони тримають позицію, будучи на певних або державних посадах, або в бізнесі. І це важливо, що ми сьогодні можемо формувати і ми можемо рухатись на місцеві вибори з альтернативою для людей, а люди мають дійсно дати нам можливість врешті-решт набрати гарні відсотки, тому що в минулому, ну скажімо, в цьому скликанні, в місцевій раді не було Батьківщини, і нам нічого звітувати навіть перед людьми. Але ми були в опозиції в Верховній Раді, і ми чітко можемо сказати, що наші депутати, якщо ми дивимося сьогодні трансляції Верховної Ради, вони найкращі. Вони найфаховіші, найкращі і найдосвідченіші. Жодних таких депутатів будь-якій партії немає. І ми готові сьогодні те ж саме зробити і для міста Дніпра. Ви назвали вже одне прізвище, але сказали один з кандидатів. Як це трактувати? Тобто можуть з'явитися ще нові прізвища? Ну, по-перше, ви знаєте, конференція буде обирати головного претендента. Сьогодні йдуть спілкування з різними групами, з різними кандидатами, з різними, в тому числі, керівниками підприємств, які мають бажання все ж таки піти і показати, що вони можуть зробити клас в Дніпрі. Не, знаєте, і після 5 років не давати пропозицію, як це робить, там, знаєте, міська влада, комусь там пропозиції, ні, а вони ж через 5 років можуть звітувати про певні досягнення, і сьогодні вони про них можуть говорити, що саме буде відбуватися з медициною. Іде та диспетчеризація наших лікарень, яка обіцяна, розумієте? Звітувати про парки, вони мають бути європейські, там, де можна віддихати, вибачте. Звітувати про послуги ЖКХ і чисті під'їзди. ЖКХ ти про органи ОСББ, скажімо, і ті, які точно мають отриману землю, мають відповідну підтримку місцевої влади з точки зору капітальних ремонтів, заміну внутрішньобудинкових мереж, лічильники на кожен будинок, застарілий фонд. Там багато-багато речей, які сьогодні може запропонувати команда Батьківщини. І кандидати проходять, скажімо, відбір всередині команди і, звичайно, найкраще будуть запропоновані на конференції для підтримки конференцію міської організації «Батьківщина». Два питання в одному. Як ви взагалі оцінюєте саме стан, який зараз відбувається в Дніпрі, і чи той кандидат, який буде висуватися, здатен, ну скажімо так, скласти гідну конкуренцію лідерам гонки? На ваш погляд. Ну, перше, в Дніпрі мені... Адже є менталітет, розумієте, про що я зараз кажу? Мені здається, в Дніпрі зараз відбувається шоу, політичне перетягання канатів. І це входження людини, яка має займатися господарством, в велику політику, воно буде заважати Дніпру. І я мушу сказати кожному дніпрянину, що коли мер починає займатися політикою, це вже не мер. Хай іде в велику політику і займається її. І хай іде і розказує, який він, і скажімо, йому Дніпро, хай дає оцінку
голосуванням там у Верховну Раду, там на президентські якісь і так далі. Але якщо ти господарник, ти должен прийти і показати, чому не покрашений під'їзд, чому не зроблений поточний ремонт і не зроблене якесь там обслуговування ліфта, чому не замінені ліфтові кабіни, чому наші сьогодні під'їзди не обладнані засобами для людей з обмеженими можливостями, чому не відбувається дезінфекція там підвалів, чому нема під'їзних нормальних доріг або парковок коштовних там, ну, безкоштовних або платних для дніпрян-містян, і де ці безкоштовні дороги. Чому немає інтерактивної карти, що відбувається взагалі в Дніпрі, щоб кожен дніпрянин мог побачити, як діє міська влада. Коли заходить в інтерактивну карту, йому показують, от 20 шкіл ремонтуються, ось школи, ось ці дороги робляться, ось ці дворові там, дороги під'їзні асфальтуються, ось де стоять дитячі майданчики. Кожен має бачити всю систему. А ми не бачимо. Ми бачимо шоу, і друге, що ми бачимо, корупція. Запитайте кожного підприємця, чи стикається він з корупцією. Я не бачив жодного сьогодні підприємця, який мені б не сказав про корупцію. Жодного. От до вас будуть приходити підприємці, хай вони скажуть, чи безкорупційна влада в прийнятті рішень, чи все ж таки корупційна. І ми будемо розуміти, що не так все і просто в Дніпрі. А те, що ви говорите про менталітет, ну от люди мають чітко розуміти, що якщо політик, якщо людина вже йде в політику, вона стає політиком. А це означає, що вона не буде займатися поточними проблемами міста. Якщо він залишається мером і буде займатися виключно господарством, тоді хай він не йде на рівень вже політики, а хай дійсно займається Дніпром. Бо мені здається, коли людина переходить певну межу, мається на увазі, з мера переходить у велику політику, хай тоді вона формує партію, хай тоді оголосить Дніпру, що Дніпро вже йому не цікаво, хай йде там в Верховну Раду, там в міністерство, в відомство і покаже свою історію успіху. І мені здається, дніпряни втратять, якщо вони оберуть політика. Їм потрібно обирати господарника, який не буде, ну от у вас були ж мери до Філатова, які були господарниками, скажу так, які дійсно робили справи для міста. Вони не йшли в велику політику, вже потім, коли вони завершили з Дніпром, вони чесно сказали, що підуть в велику політику і пішли там в Верховну Раду. Оце справедливо. А от те, що зараз робиться шоу і корупція, і при цьому казати, що ми можемо дати пропозицію, пропозицію корупції іншим містам, чи пропозицію шоу іншим містам, чи політизація міського господарства по всій країні іншим. Що ми можемо, яку пропозицію надати? Дуже важливо, ви сказали про те, що сьогодні Батьківщина на рівні Дніпра не представлена в депутатському корпусі. Але ви плануєте. Ви зробили певні висновки, і які саме? Організаційні висновки. У нас, на жаль, ті люди, які прийшли в партію перед виборами місцевими в минулому, ну, минулими місцевими виборами, вони, на жаль, не відпрацювали для політичної сили, для тих людей, які були в команді. Зараз інша справа. Зараз 5 років є і формується команда в оці 5 років. Ця команда вже перевірена часом, вона перевірена президентськими виборами, вона перевірена місцевими виборами, вона перевірена, скажімо, своїм складом і своїм потенціалом. І зараз до команди приходять все нові і нові люди, пишуть листи багато керівників підприємств. Ми тільки сьогодні зустрічалися з одним із них, великого підприємства, бюджетоутворюючого фактично в місті Дніпро. І вони всі будуть іти в нашій команді. Я думаю, коли буде вже презентація команди, тоді ви по прізвищам будете бачити цих людей і кого вони представляють. У нас залишилася хвилина, пане Вадиме. Ваш прогноз на осінь 2020, ну, принаймні для Дніпропетровщини. Складний вибір. Я думаю, буде колосальна конкуренція. Я думаю, не потрібно дивитися в минуле, а потрібно дивитися, що ми хочемо змінити. Я думаю, хай подивляться на тих людей, які вже в цьому регіоні були і щось досягли. Я точно знаю, що хай вони подивляться, як сформувалися різні команди, і чим ці команди сьогодні можуть відповісти альтернативою для влада, яка робить шоу і займається корупцією. Я думаю, Батьківщина достойно представить команду, Батьківщина представить достойну програму, і точно ми будемо достойно представлені в новій міській раді. А людям просто хочу сказати, що від них залежить. Я кожного разу про це кажу. Коли ми обираємо президента, я казав, від вас залежить. Ніхто за вас не буде бюлетень вкидати. Відбулось вже з президентом, сьогодні зустрічаємося, кричать
кого ми обрали, він нічому не розбирається. Гарна людина, але ні в чому не розбирається. Ну навіщо тоді такого обирати? Якщо про Верховну Раду, сьогодні кажуть, що одні кнопочки сидять, ні одна правка не приймається. Ну ми ж їх з вами обрали. І зараз з мером, якщо мер перейшов в політику, відпустіть його. Оберіть іншого дніпрянина, який дійсно показав фаховість в підприємництві або там в держслужбі і показав свою принципову позицію, який буде виключно займатися господарством. Відпустіть людей, які хочуть займатися політикою. Це те, що я хочу побажати дніпрянам. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну і пані Юлію я теж запрошую до нашої студії під час відвідин нашого регіону. Дякую, обов'язково передам. Ще раз дякую за спілкування. Нашим глядачам я нагадаю, у гостях у нас був народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Вадим Івченко. На все добре, пильнуйте себе і залишайтеся з дев'ятим надалі.